Вітаю! Огляд кримінальних новин за тиждень до вашої уваги. Далі про найважливіше. СБУ викрила підпільний сервісний центр МВС. Росія поширює фейкові новини та вкотре дискредитує Україну. На Волині проходять масштабні навчання. На Волині проходять масштабні навчання підрозділів системи МВС у межах спеціальної прикордонної операції «Полісся». За словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, всі підрозділи МВС – це справжній кулак, який може забезпечити внутрішню безпеку України. Наразі подібні навчання проводяться у 5 областях, які межують з Республікою Білорусь. Відпрацьовується декілька сценаріїв. Перший – це масовий прорив мігрантів, коли наступ йде на пункти пропуску. І другий – це перетин кордону невеликими мобільними групами. Також зазначається, що у разі прориву мігрантів всі доступні сили МВС будуть на кордоні протягом 30 хвилин. Спрямовані сюди сили на точки, де ми розуміємо, вже йде ймовірність перетину кордону, сили Державної прикордонної служби, які знаходяться тут на місці, вони найперші будуть на місці. Сили Національної поліції, Національної гвардії, які абсолютно готові для того, щоб використовувати сили засобів для відпору мігрантів. На Дніпропетровщині поліція затримала 14 учасників злочинної організації, яка займалася вирощуванням конопель у промислових масштабах для подальшого збуту товару на території Кривого Рогу. Крім того, наркоторговці збували метамфетамін. 30 листопада правоохоронці провели фінальний етап спецоперації. Як встановили оперативники, структура організації складалася з кількох відокремлених підрозділів, учасники яких – жителі Кривого Рогу та наближених до міста населених пунктів. У серпні цього року поліцейські провели першу фазу спецоперації, внаслідок якої виявили плантації конопель. На території одного з домоволодінь зловмисники збудували теплицю на 6 секцій загальною площею 2700 квадратних метрів та встановили спеціальну систему поливу. Тоді правоохоронці затримали одну особу, вилучили понад 10 тисяч кущів конопель, готову до збуту продукцію на 130 мільйонів гривень. У мережі почало ширитися відео, на якому начебто зняті кадри розстрілу групи осіб. Окремі ресурси писали, що це нібито українські військові розстрілюють групу нелегальних мігрантів, які намагалися потрапити до нашої країни з території Білорусі через Чорнобильську зону відчуження. Інформацію розповсюджували російські ЗМІ. У Держприкордонслужбі України заявили, що це фейк, тому спростували такі повідомлення. Як заявляє прес-служба, ця інформація не відповідає дійсності, а на кордоні з Білоруссю, зокрема в районі зони відчуження, не фіксували нелегальних мігрантів. Прикордонники просять громадян залишатися свідомими і не розповсюджувати інформацію фейкових ресурсів, яку використовує російська пропаганда. Міграційна поліція Київщини викрила підпільний центр. 50-річна жителька села Софійська Бершагівка спільно з 46- та 53-річними киянами організувала фірму, яка здійснювала підробки документів для усунення перешкод під час перетину державного кордону України. До установи звертались як громадяни України, так і іноземці. Під час обшуків учасників групи вилучено 420 кліше печаток різних підприємств, установ та організацій. Незаповнені бланки, підроблені свідоцтва про ковід-вакцинацію, підроблені посвідки на тимчасове проживання іноземців, комп'ютерну техніку, в тому числі обладнання для виготовлення підроблених документів, флеш-накопичувачі, мисливський карабін, пристрої відстрілу гумових куль, набої, мобільні телефони та картки різних операторів. За даним фактом, відкриті кримінальні провадження. За результатами проведення 5 обшуків на фірмі було вилучено більш ніж 500 штампів і печаток різноманітних державних організацій, посольств, різноманітних відомих в Україні і за кордоном медичних установ, а також іншої документації, у тому числі посольств і урядів іноземних держав. Все це використовувалось для виготовлення підробної продукції. Окремо було вилучено обладнання і підробні ID-паспорти на громадян України. Слідчі головного управління Національної поліції України викрили схему незаконного заволодіння земельними ділянками. Як з'ясувалося, приватний нотаріус за фіктивними документами переоформив на підставну особу 8 земельних ділянок на Київщині. Він мав у розпорядженні фіктивні документи, зокрема, підроблену довіреність на представництво інтересів власника земельних ділянок.
Достоменно знаючи про фіктивність цих документів, фігурант засвідчив договір купівлі-продажу. У ході обшуків правоохоронці вилучили технічну документацію, комп'ютерну техніку. Встановлено, що на захоплених земельних ділянках уже планується здійснення забудови. Цьому приватному нотаріусу повідомлено про підозру у зловживанні ним повноваженнями з метою отримання неправомірної винагороди, що спричинило тяжкі наслідки. За знаками злочину частиною 3 статті 365 значком 2 Кримінального кодексу України. Наразі підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває, встановлюються інші фігуранти злочину. Після відпочинку в одному із розважальних закладів міста чоловік вліз у бійку та завдав тілесних ушкоджень патрульному, що приїхав на виклик. Подія сталася у Конотопі на Сумщині. Агресивний молодик кинувся на поліцейського з кулаками, порвав бушлат правоохоронця і після цього спробував втекти. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України – погроза або насильство щодо працівників поліції правоохоронного органу. За такі нічні розваги нападникові загрожує до 5 років позбавлення волі. Ого! Оце крути! Давай наручники! Це уголовне діло, ви знаєте? Він поліцейський. Нападіння. Він бушлат порвав. Один із учасників почав поводити себе агресивно по відношенню до працівників поліції та спричинив патрульному тілесні ушкодження. Почав тікати. В подальшому 22-річного чоловіка було затримано. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівників правоохоронного органу». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. У центрі Дніпра 5 хуліганів завалили ханукію – світильник, який запалюють протягом 8 днів єврейського свята Ханука. Інцидент потрапив на камери відеоспостереження. Поліція знайшла підлітків майже одразу. Як з'ясувалося, найстаршому з хлопців 20 років, а наймолодшому – 18. За словами хуліганів, все було зроблено заради жарту. Наразі тривають слідчі дії. На Чернігівщині правоохоронці викрили підпільну нарколабораторію. Її організували четверо жителів Київської області від 31 до 43 років. Тут щомісяця виготовляли близько 50 кілограмів амфетаміну та 10 кілограмів метадону, який збували виключно оптовим покупцям. Місячний прибуток від такої діяльності складав понад мільйон гривень. Лабораторію облаштували в одній із закинутих будівель поблизу кордону на Чернігівщині. Двоє фігурантів відповідали за виготовлення наркотиків та психотропів. Ще один збував оптові партії товару обмеженому колу покупців. Сам же організатор поставляв необхідне обладнання і прекурсори. Під час санкціонованих обшуків вилучили 2,5 кілограми готового метадону, 35 літрів амфетаміну у рідкому стані, 2,5 тонни прекурсорів, лабораторне обладнання, зброю, мобільні телефони, банківські картки, засоби для фасування та ваги. Двох учасників угруповання затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Ще двом фігурантам буде повідомлено про підозру після надходження результатів відповідних експертних досліджень. За вчинення зловмисника може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Київщині група осіб незаконно видобувала пісок з водойми каскаду Озер на території Фастівського району. Орієнтовний обсяг незаконно видобутої корисної копалини становить понад 500 тисяч тонн. Сума збитків, завдана державі, становить 100 мільйонів гривень. У ході слідчих дій правоохоронці вилучили документи та печатки, а також техніку для незаконного видобування піску, зокрема 4 земснаряди, вантажні автомобілі та екскаватори. Слідчі дії відбувалися за участі прокурорів Офісу генерального прокурора. Досудове розслідування триває. На даний час прокурором подано клопотання до Печерського районного суду міста Києва про арешт спеціальної техніки, якою безпосередньо здійснюється видобування корисних копалин. У разі доведення вини вказаних осіб у вчиненні злочину,
в суді, їм загрожує покарання до 8 років позбавлення волі. На території Запорізької області правоохоронці викрили групу, так би мовити, активістів, яка за грошову винагороду скоювала хуліганські дії на замовлення. Зокрема, йдеться про погроми державних та приватних підприємств, рейдерські захоплення об'єктів, замовні мітинги, підбурювання учасників мирних акцій до агресивних дій. Правоохоронці встановили, що до складу групи псевдоактивістів входить більше десятка осіб, які фігурують як в адміністративних, так і в кримінальних правопорушеннях. Лідер групи – 37-річний мешканець Запоріжжя. Наразі є підсудним за скоєння подвійного вбивства. Під час 14 санкціонованих обшуків вилучено гроші та пачку агітаційних листівок, до кожної з яких прикріплена плата за розклеювання. На теперішній час за процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури слідчі поліції оголосили про підозру 9 фігурантам групи. 5 за фактом опору поліцейським, ще 4 за фактом хуліганських дій. СБУ викрила підпільний центр, де виготовляли фейкові свідоцтва про реєстрацію викрадених авто та водійські права. Коштували такі підробки $800 США. Документи встигло отримати кілька сотень людей. Підроблені техпаспорти зловмисники виробляли на викрадені чи нерозмитнені автомобілі імпортного виробництва. При цьому за посвідченням водія зверталися ті, хто був тимчасово позбавлений прав за водіння у нетверезому стані або в стані наркотичного сп'яніння. Щодо підроблених посвідчень водія, то зловмисники діяли за простою схемою. У базі даних знаходили законослухняного водія, який має схожі із порушником дані, і друкували водійські права вже з новим фото. Таким чином порушник міг безперешкодно пересуватися попри заборону кермування. За попередньою інформацією, підпільний центр працював протягом кількох років, а організували його 3 жителя Києва. Під час обшуків правоохоронці вилучили 2 принтери для двостороннього друку на пластикових картках, комп'ютери та мобільні телефони, готові до збуту підроблені документи, чорнову бухгалтерію. Наразі це все. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе та один одного.